Вас вітає телеканал «Відкритий». З вами Анна Грабанчук. Зараз ми поговоримо про моніторинг цін та наповнення асортиментом у аптеках, продовольчих магазинах, заправках. Так, чи всі дають можливість розплатитися банківською карткою. Сьогодні в наших гостях заступник начальника головного управління Держпродспоживслужби в Дніпропетровській області Юрій Кіслейко. Я вас вітаю, пане Юрій. Ну що, розкажіть, будь ласка, по-перше, яка зараз діяльність Держпродспоживслужби в умовах війни? На сьогоднішній день хотілося б зазначити про те, що Держпродспоживслужба кожен день моніторить ціни, які склалися в нас на ринках міста, на торгівельних майданчиках, в торгівельних сітях, ціни на ліки, ціни на пальне. Слід зазначити про те, що держава втрутилась в цей процес, тому що з перших днів війни ми побачили те, що люди були розгублені, не знали, як поводити, що треба було купувати, виник деякий ажіотаж. На сьогоднішній день ситуація врегульована, вона контрольована, і Держпродспоживслужба займається тим, що наповнює змістом ті процеси, які є в нас зараз в області і в нашому місті. Давайте почнемо тоді з цін на продукти і перш за все на хліб. Так. Згідно моніторингу, що було виявлено, які дехто підвищував ціни? Тут слід зазначити наступне. Про те, що перші дні війни та перші тижні, да, дійсно був деякий ажіотаж. На сьогоднішній день на території міста та області ціни врегульовані, вони моніторяться. Зразу хочу відмітити про те, що держава встановила граничний рівень цін для деяких видів товарів. Це товари такі, як хліб, борошно, масло вершкове, масло рафіноване, яйця, сахар, пальне, деякі види та лікарські засоби. Це ми розділимо як декілька таких важливих аспектів. По-перше, це продукти харчування, так званий борщовий соціальний набор продуктів харчування, які ми всі як споживачі куштуємо. Значить, ціни на борошно-пшеничні, макаронні вироби, батони, хліб, крупа гречана, крупа вівсяна, свинина, яловичина, птиця, молоко, масло вершкове, вони не повинні перевищувати 10% від оптової закупівельної ціни підприємця. Тобто підприємець чи підприємство не має застосовувати ціни вище, ніж 10% від тієї ціни оптової, по якій вони закупили. Я маю на увазі, це віддалені куточки нашої області, села, селища або якісь територіальні громади, для тих, щоб люди розуміли, що ціни, які запровадила держава, вона регулює. Що стосується палива, це популярні марки А92, А95, дизельне пальне. Значить, щодо бензинів, гранична ціна на марки А92, А95, вона не повинна перевищити 33 гривень 42 копійок. І ціна на дизельне пальне не повинна перевищувати 37,05. Но це стосується тільки не преміальних видів топлива. Тобто ж преміальні види топлива, цю ціну регулює сам підприємець. Щодо лікарських засобів. Лікарські засоби усі вітчизняного виробника регулюються державою. Це по-перше, це так називаємо групи товарів монопрепаратів. Що вони в себе включають? Вони включають в себе це антибактеріальні лікарські засоби, етанол 96%, антибактеріальні, я сказав вже, і антисептики, дезінфіцюючі засоби і так далі. Всі групи товарів, які вітчизняного виробника. Інші, ті, які надходять до нашої держави, це регулює сам ринок
самі підприємства. Скажіть, будь ласка, щодо результатів так перевірки моніторингу, скільки порушень було виявлено, ну, якщо є цифри, в Дніпропетровській області? Значить, моніторимо ми кожен день, включно з вихідними, моніторимо всі ціни, які я перечислив раніше, всі види товарів моніторимо, всі моніторимо і оптову закупівлю, і роздрібну закупівлю, і роздрібний продаж. Для того, щоб з розумінням відноситись і до підприємств, які надають ці послуги, тому що після виникнення ажіотажу в перші дні, ми зрозуміли, що у підприємців змінилася логістика, змінилися ті підприємства, де вони закуповували цей товар. І тому ціна була завищена. Але держава втрутилась, відреагувала ціни на соціальні товари. І вже на сьогоднішній день ми бачимо на території області та міста, що ціни врегульовані, товари є в наявності, все, що стосується життєдіяльності людини, це все є і в аптеках, і на ринках міста, і в торгівельних сетях. Я правильно вас розумію. Тобто на початку війни, починаючи від 24 лютого, спостерігалося нерегульоване підвищення. Але скарги надходили кожен день. Скарги надходили щодо завищення ціни, щодо відсутність деяких товарів в магазинах. Да, дійсно, ми повинні з розумінням відноситись до того, що підприємці мали змінювати ринки, де вони цей товар брали. Тому що в нас з розумінням відносимось до ситуації в Харкові, в Києві, деяких інших областях нашого міста, де ми цей товар закуповували. Зараз ситуація, вже підприємці мало того, що і товар завезли, вони ще й сировини завезли на свої підприємства, для того, щоб дійсно виробляти ті товари, які необхідні для забезпечення життєдіяльності міста та області. Потім втрутилась територіальна оборона області, дуже велике їм спасибо за налагодження логістики, за те, що машини, ті, які йдуть до нас з сировиною, вони оглядаються та на територію області ці машини заходять. Тут підкоригуємо це, що на зараз, на сьогоднішній день, таких питань не виникає щодо якихось, допустимо, того чи іншого товару немає в наявності. А ще питання. Тобто, якщо ми, наприклад, умовно там в якомусь селищі Дніпропетровській області бачимо там гречку за 80 гривень, то, скоріш за все, ціна оптова підвищилася, і через це така ціна не може бути. Можете на такому прикладі пояснити? В такому випадку треба звертатись до Держпродспоживслужби або військової цивільної адміністрації, або до територіальної оборони області. Для того, щоб фіксувати ці факти, є в нас, на жаль, підприємці, які завищують ціну. На сьогоднішній день ми бачимо, що в період ажіотажу дійсно було таке. Деякі підприємці знехтували вимогами закону та обрали з вузла розрахунку термінали для зняття, допустимо, готівки або розрахунку банківською картою. Це виникло дуже суттєве таке обурення і населення, і люди не могли оплатити ту чи іншу покупку. Ми ж всі розуміємо, що всі соціальні виплати або заробітна плата приходить саме на банківську карту, на банківський рахунок споживача. І розраховується він саме з банківською картою. Деякі підприємства міста, дуже за це ми вдячні, за те, що вони зняли ажіотаж щодо зняття готівки на торгівельній території міста. Тобто, коли була дуже така навантаженість на системи зняття готівки, наші торгівельні сітки пішли на те, щоб... назвати АТБ, да, це АТБ, Сільпо. Вони пішли на те, що почали дозволили споживачу знімати налічні кошти прямо на касах нашого міста та області. Це дуже велике їм дякуємо. Розгрузили систему. Ті скарги, які надходила система
допустим, не опрацьовувала, з картки знялося, а кошти не видали. Це все сразу на місці завдяки і адміністрації магазинів, і Держпродспоживслужби. Ці питання сразу ж убрались з повістки дня, кошти возвращались, і ніяких питань на сьогоднішній день вже не існує. До речі, може ви поясните, чому так таким великим підприємствам, торгівельним мережам, чому їм теж вигідно, наприклад, видавати на касах готівку людям? Це вже питання до торгівельних мереж, але ж ми розуміємо, що наші підприємства з розумінням віднеслись до нашої ситуації, яка склалася в місті та області, це їх ситуація також. І всі разом виходили зі складних ситуацій і забезпечували наших споживачів всім необхідним. На сьогоднішній день можна сміливо сказати, що область та місто забезпечена в повному обсязі, по-перше. Зараз, на сьогоднішній день, є тільки одне питання, яке зараз вирішується і в найближчий час воно буде урегульовано. Це ціна на дріжджі. Наше підприємство, яке знаходиться в Кривому Розі по виготовленню цих дріжджів, працює круглосуточно, без зупинки. Ми з розумінням ставимось до того, що під час великої закупівлі обсягом і споживачами, і хлібокомбінатами, коли закуповувалися дріжджі і борошно, це стало, звісно, визвало ажіотаж. Цього не було на полицях, і ціна на дріжджі дійсно дуже зростала. Але ж підприємство зараз виходить з цього кризису, і скоро на полицях побачимо зменшення ціни. Власне, як і економіка України починає прокидатися. Я зараз говорю про ті міста, де немає активних бойових дій. І Дніпро, на щастя, одне з них. Тому давайте ще трохи пройдемося по сферам. А щодо аптек, в перші дні, перші навіть тижні війни, волонтери прямо по таких списках все розгрібали, все скупали, і люди також запасалися. Як наразі ситуація в аптеках? Чи є в асортименті необхідні ліки? Зокрема, я зараз хочу запитати про все ж таки область, бо в місті в нас все добре. Підприємці, які знаходяться в області у нас, теж аналізують ту ситуацію, яка склалася в них там в регіонах, в районах, і вони закупають зараз і подають списки, вже працюють на випередження цієї ситуації. Ліки, які потрібні будуть, ми всі розуміємо, що йде весна, опять грипозна ситуація, яка там буде виникати. Всі ці ліки, вони завозяться, дай Боже, і вони є в наявності. Щодо споживач може звернутися і купити ці ліки. Це вже сьогодні ця проблема знята. Так, дійсно, на початку, перші тижні, дійсно, нічого не було, але і підприємці аптек, вони з розумінням розуміли, що відбувається, і ціни на деякі товари, так, але це були ціни підвищені на товари, які були у нас імпортовані. Скажіть, будь ласка, щодо пального? Вже обговорили, скажіть, чи всюди є обмеження, так, наприклад, не більше 20 літрів, і чи законні такі обмеження наразі? Ці обмеження, щодо закону про військовий стан, регулює ціну на деякі або всі види товарів військово-цивільна адміністрація. Військово-цивільна адміністрація виходить із того, що на якій території які дії відбуваються і з чим прогнозована буде проблема щодо, допустимо, наповнювання того чи іншого продукту. По-перше, на сьогоднішній день такої проблеми нема. Заправочні станції знизили ціну і на сьогоднішній день знизили її дуже суттєво, це на 5-7 гривень. Держава за рахунок того, що вона регулює ціни на такі марки, як А92, А95, популярні для наших мешканців, вона встановила граничну ціну. І зараз ми моніторимо ціни і бачимо, що
ціна на деяких заправочних автостанціях навіть менша, ніж ця гранична ціна. Це кожен день ми їздимо, кожен день бачимо. Да, на преміальні марки пального ціна ще суттєво висока, але ж на те, що встановила держава, цей вид топлива і є в наявності, і заправлятися, значить, обмежень щодо там 20 літрів, 10 літрів вже не видають, вже заправляють як положено. Скажіть, будь ласка, якщо, власне, підсумувати, куди ще, звертатися? Ще одне питання щодо продажу алкогольних напоїв та слабоалкогольних напоїв. Значить, як ми бачимо, що в деяких областях запровадили обмеження щодо кількості, запровадили обмеження щодо часу продажу. В нашій області військово-цивільна адміністрація з розумінням віднеслася до того, що і підприємцям треба десь заробляти. Перші дні, да, все було знято з реалізації, і поки не було роз'яснювальних листів, не було таких питань, значить, це питання не було на часі. На зараз область працює, ми бачимо, що і місто, і область запрацювала. Люди почали робити ті чи інші покупки. На сьогоднішній день у Дніпропетровської області щодо обмеження реалізації алкогольних та слабоалкогольних напоїв не запроваджено. Але ж слід зазначити, що на територіях військово-цивільної адміністрації можуть запровадити обмеження щодо продажу та реалізації деяких видів алкогольних, слабоалкогольних напоїв. Власне, алкоголь – це теж частина української економіки. Так, так. Якщо так наостанок, що відбувається з такими порушеннями, куди ви таку інформацію передаєте і, власне, як до вас звернутися, через які джерела, як дати скаргу на конкретну аптеку чи магазин, де завищені ціни? На сьогоднішній день куди звертатися? Куди звертатися? До Держпродспоживслужби, до Державної лікарняної служби, до Національної поліції, до військово-цивільної адміністрації, до штабу оборони, територіальної оборони Дніпропетровської області. Значить, в інтернеті є гарячі лінії, Держпродспоживслужба, вона працює в робочий час щоденно. До військово-цивільної адміністрації звертатися через гарячі лінії облдержадміністрації. Все решта знаходяться всі телефони або письмова заява, це можна звертатись до територіальної оборони, чи до Держпродслужби, до Національної поліції, як в письмовому, так і в телефонному зв'язку. Також хочу додати, що на YouTube-каналі телеканалу «Відкритого» ми в опис додамо так ресурси, зокрема Держпродспоживслужби, електронну пошту, сайт, куди можна, власне, звертатися, там можна подивитися адреси так органів Держпродспоживслужби в Дніпропетровській області. На сайті також ця інформація буде. Ну що, якщо давайте все ж останнє підсумуємо. Чи можна назвати те, що в нашій області все ж діє мораторій на підвищення цін? Так, у нас є державне регулювання цін на соціально-побутові товари, на пальне та на ліки, всі ліки вітчизняного виробництва. Можемо ще раз зазначити, можу ще раз перечислити на деякі товари, які запроваджено державне регулювання цін. Ми, власне, їх всі бачили, да, ми, знову ж таки, додамо їх в статтю, точний перелік, він вже опублікований, власне, сьогодні ми так, про це бачили, і дніпровські ЗМІ вже опублікували, вже, зокрема, на сайті телеканалу «Відкритий Open News» вже цей перелік є. Ну, і наостанок. Ми бачимо, що і область працює, підприємці працюють підприємства, облдержадміністрація, військово-цивільна адміністрація, як і на містах, так і обласна, штаб територіальної оборони, Держпродспоживслужба. Ми працюємо всі в штатному режимі 24/7. Всі питання, які у нас виникають, у нас дуже хороша комунікація.
Якщо будуть питання та проблемні якісь питання, всі вирішимо завжди на зв'язку. Та ці питання та проблеми обговоримо в ефірі телеканалу «Відкритого». Так. Я дякую, що сьогодні до нас завітали. Я нагадую, що в нашій гості сьогодні був заступник начальника головного управління Держпродспоживслужби в Дніпропетровській області Юрій Кіслейко. Говорили про моніторинг цін та наповнення асортименту в аптеках, продовольчих магазинах, заправках, наявність так терміналів, аби скористатися послугою розрахунку банківських карток. Про те, що наразі немає так обмеження щодо продажу алкоголю, ну, окрім те, що після 22-ї. Цю всю інформацію зможете знайти на нашому сайті. Я дякую вам за увагу і побачимося вже незабаром. Все буде Україна!